Слава Україні, друзі! З вами український історик Олександр Алферов. І сьогодні я вам розповім про ту символіку, яка зайшла разом з окупаційною російською армією на українську землю. Я вам розповім про двоголового орла, про триколор, про їхнього святого Георгія, Кавказьку стрічку, про гімн, про все, чим вони в сакральному розумінні, власне, створюють свої державні символи. І ви знаєте, окупаційні війська їх тут демонструють, включають свої гімни, але я вам розповім всю правду про те, що це не їхня символіка і що насправді імперія взагалі позбавлена насправді символіки. Отже, почнемо з прапору. Триколор. Ви знаєте, до речі, я запам'ятовую послідовність цих кольорів, насправді, знаєте як? Я просто згадую назву їхнього, такого найефективнішого апарату управління, звідки вийшов Володимир Володимирович Путін. КГБ. Красний, голубой, білий. Ось вам весь триколор. Можна користуватися цим лайфхаком. Прапор, якщо ми запитаємо у росіянина, що означає ваш прапор, то ці люди з великодержавницькою ідеєю, з величезним глибоким почуттям патріотизму, що прийшло в банальний фашизм, рашизм, або навіть з месіанством, скажуть вам, що їм невідомо, що означає їхній прапор. Так, ви знаєте, таке буває. Вони не знають, що означає їхній прапор. Це радше вже символ якийсь, так? Їхньої імперськості, їхньої ненажерливості, їхньої агресії та просто людоненависницької політики. Адже прапор у них з'явився як наслідування нідерландського торгівельного прапору, торгового флоту Нідерландів. Так, це саме ті кольори, які почали використовувати на флоті тодішнього Московського царства. І аж ніяк наприкінці 17-го сторіччя, коли почали використовувати ці кольори, не могли пояснити їхнього значення. Просто взяли і сказали, нам буде такі самі, як у Нідерландів. Тому що вони популярні. Це, знаєте, це як костюмчики почали шити, пам'ятаєте, в 90-х роках там Абібас, так? Схоже на Адідас, але це ж Абібас. І люди купують і вихваляються 3 полосками і Абібасом. Я думаю, що пам'ятаємо ці ситуації точно. Тут та сама історія з Абібасом і Ріабоком. Насправді просто взяли і скопіювали кольори. І все. Жодної ідеології там немає. Абсолютно. Це потім почав говорити, а цей кольор означає те, а це означає те. Ми, українці, можемо сказати точно. Наші синьо-жовті кольори означають кольори Руського королівства. До речі, дивіться моє відео, десь там попередніх воно існує. Тепер наступний герб. Двоголовий орел. Так, ви знаєте, тієї кількості жартів, малюнків навколо двоголового орла українці придумали безліч, насправді, так? І як його тільки не називають, ми з вами люди чемні і не будемо казати, що його називають двоголовою куркою, так? Це говорить інше. Ми ж з вами серйозні дослідники. Як історик скажу так, що у мене є відео про те, що двоголовий орел – це зовсім цікава штука і не те, що означає для сьогоднішньої Російської Федерації, що насправді двоголовий орел використовувався як герб, в тому числі королівства Руського за короля Данила. Але звідки взявся у Російської Федерації цей герб? Все дуже просто. Вони пояснюють завжди, що це Софія Палеолог з династії візантійських імператорів одружився на їхньому князю Василю, вона принесла цього орла і він став використовуватись. А ні, це все міф і фальсифікація. Насправді, двоголового орла позичили відразу з 2 держав. В першу чергу, це позичили ще до московських князів, там Дмитрівські, Тверські князі, і вони використовували двоголового орла, який використовував як одну з своїх гербових емблем Золота Орда. Так? Та держава, частиною якої вони були. Є інша гіпотеза про те, що окрім Золотої Орди могло так збігтися, що московити витягнули його, позичили, вкрали у болгарів. Саме у болгарського царства виникає ця птах, зображення двоголового орла як герб. І чому ми теж поглядаємо в бік болгарського царства тогочасного? А все дуже просто, бо болгари створили ідею, концепцію, таку
панболгарського світу, де вони проголосили Тирново, це їхня столиця тодішня, Тирново, Третій Рим. Цю концепцію потім приватизували, вкрали, запозичили без посилання. Знаєте, коли людина щось пише, наприклад, в науковому світі, і не посилається на те, що це ідея того чи іншої людини, це називається там плагіат, крадіжка, так? Так от, вони так само вкрали цю ідею Москва, Третій Рим. Очевидно, можливо, і Орла звідти притягнули, але ми точно маємо розуміти, що Золота Орда, частиною якої було Московське князівство та інше, використовувало саме це зображення. Тепер про те, що знаходиться в двоголовому орлі тут в щитку. Це Святий Георгій. Так, і все це знають, і всі вихваляються, бо Святий Георгій – це насправді патрон, святий патрон Русі, Київської Русі. Але така штука, друзі, знаєте, виявляється, що от те, що зображено зі списом, почали називати Святим Георгієм виключно з Петром І в 1710-х роках. І то це було опис зроблено, названо, що це Святий Георгій, через те, що Росія собі почала вибудовувати імперську ту традицію, і вони почали називати деякі речі різними іменами. Насправді ця фігура людини зі списом на коні або ж з шаблею називається єздець. Єздець, так, тобто, вершник українською, так, а по-їхньому єздець. І оцей єздець, це теж така традиція, певно, тому що були єздці з шаблями, були з списами, до речі, єздці з коп'єм, так, на монетках, на срібних їхніх, були з саблями, так, а були з коп'ями. І було покладено в назву цієї дрібної монетки розмінної. Там, де коп'є було, то копійка стала. Так от, друзі, це єздець. Єздець – це зображення в цілому монарха, насправді князя. І тому ми маємо розуміти, що ця традиція теж має дуже глибоку історію. І тут говорити про те, що там було у них зображення князів, монархів з соколами, так, з птахами. Тому це насправді не Святий Георгій. Це вже імперська традиція, туди його вставили. Що ж, наприклад, ми, якщо говоримо про те, що вони зараз використовують те, що ми називаємо колорадська стрічка, так, бо вона нам ненависна, бо вона символізує пряму агресію Російської Федерації в ідеологічному плані, вона фіксує агресію та розхитування ситуації в Україні в політичному плані, вона фіксує нам напад на Крим, на наші східні території, і добре, що її заборонили не тільки в Україні, а в інших державах в тому числі. Бо насправді так зіпсувати символ георгіївської стрічки, було просто неможливо. Давайте, я не знаю, от насправді, так, наприклад, як комуністи зіпсували червоне полотнище, так, і тепер вже навіть якось соромно говорити, що під час Київської Русі у нас були червоні стяги у князів, так, у армії. Тут вже навіть це, знаєте, дурно пахне, так би мовити, від того червоного прапора. А от з георгіївською стрічкою, друзі, теж така біда вийшла. Насправді, оці кольори такий помаранчевий, так, такий помаранчево-жовтуватий, це з 1913 року. А якщо ми говоримо про оригінальні кольори, то це було такий чорно-жовта, такий відтіночок був. Це не те, що було геральдично чорно-золотий, чорно-жовтий. І сам Георгіївський орден зі стрічкою, він у 1769 році, якщо не помиляюсь, почав фіксуватися. Але ж чому ця стрічка чорно-жовта, так, чорна така помаранчева потім, вона почала існувати? Звідки вона? І почали говорити, що насправді, наприклад, чорний колір це символізує там двоголового орла, в щиті якого Святий Георгій, у якого був жовтий плащ. Знаєте, потім якісь вуса, може, були, там якісь, може, запанки інших кольорів. Тобто, пояснити колір було достатньо важко, насправді, і говорити про те, що це колір Святого Георгія, не приходилося. До речі, Святий Георгій був патроном дійсно Русі, і ми його бачимо зображення з того Георгія саме на монетах, наприклад, Подільського князівства 14 сторіччя. Так от, звідки взявся такий колір?
А тут, друзі, я би хотів би вам згадати такий князівський німецький рід, старовинний, 11 сторіччя, Аскані. До чого тут Аскані, ви скажете? До колорадської стрічки. Справа в тому, що Аскані такий великий був рід, у нього була така гілочка, відгалуження просто. Ангальд-Цербстський. От відгалуження, так? Тобто, змінене прізвище. І оці Ангальд-Цербстські, у них однією з останніх дитинкою в родині була така дівчинка Софія Августіна Фредерика, яка вийшла заміж за московського принца, нащадка, так, Московського князівства, царства Російської імперії, тодішнього, якого вона і вбила за Петра III. От. А була ця Софія Августіна Фредерика Екатерина II. І от в тому-то справа, що їхня родина мала герб, в якому одна половинка герба – це були якраз ці полосочки чорно-жовті. І що вони кажуть? Але, очевидно, такі Екатерина II, просто пам'ятаючи про свою родину, зробила цей орден на честь свого дому. Аскані, родини, так, німецької родини. Хоча, до речі, інформацію про це достатньо часто, наприклад, викреслюють. Можливо. Поясніть тоді, будь ласка, чому червоно-жовте означає Святого Георгія. Будь ласка, не можна. І ви знаєте, і в контексті постійних запозичень, плагіатів, крадіжок або вставляння не російського елементу можна говорити і про гімн. Так, зараз, знаєте, починають в окупованих містах включати гімни і тому подібне. Це в Криму постійно. Але давайте згадаємо, що ж таке гімн Російської Федерації зараз. Це дуже насправді. Я розумію, що для багатьох це Але, отже, в 19-му Росії з'являється дійсно гімн. Молитва русських. Так, це Жуковський написав. Але музика на цей молитву русських була від англійського гімну, але там є теж нюанс, тому що God Save the Queen – це не офіційне. У Британії немає офіційного гімну. Але музика була оцього англійського славня. Потім змінили і зробили Боже царя храни, де написали і музику вже свої композитори, Львов, але все ж таки залишили Боже царя храни як запозичення від англійського God Save the King. Я сказав Queen, це зараз Queen і в 19 стріччі трошки. Отже, потім у них Боже царя храни в 17-му році скасовують і починається Марсельєза. Так, гімн цієї Росії більшовицької. Точніше, вільної від монархії. Марсельєза. Теж французький гімн, безперечно, ми знаємо. Проте, коли більшовики приходять до влади, вони починають використовувати інтернаціонал. От у них став гімн інтернаціонал. Який, до речі, скасовують. Знаєте, коли? У 1943 році. Адже це інтернаціонал був гімн комуністичного інтернаціонала, так, комуністичного. І під час Другої світової війни союзники сказали Сталіну: хочеш відкриття Другого фронту? Відмовся від об'єднаної організації, яка керує комуністичними партіями в світі. Бо це Комінтерн, організація, яку створили під егідою більшовиків, і це була така, даївка масова, грошима кидали в інші комуністичні партії, по суті, намагалися створити світову революцію. І союзники сказали Сталіну: от ти від Комінтерна відмовся, розпусти Комінтерн, і ми тоді відкриємо Другий фронт. Знаєте, це все одно, що зараз би Путіну сказали: знаєш що, от ти відмовся від ідеї руського міра, і ми будемо продовжувати купляти нафту. Так? Тобто, насправді, ідеологію можна змінювати. І це довів просто Сталін, коли він заборонив цей Комінтерн, і інтернаціонал, зрозуміло, не міг бути гімном Совєтського Союзу. І тоді, 1 січня 44-го, пролунав новий гімн. Оце автором якого слів стали відомі Сергій Михалков та Габріель Ель Регістан. Два автора слів. До речі, Сергій Михалков був автором і наступного переробки 77-го року, здається мені так.
і вже став от сучасного гімну Російської Федерації. І кажу, Михалков для всіх тих Пушкіна, Ведов і Любов, русської словесності, родина ця, що Нікіта, що Сергій, вони Михалкови, не Михалкови, тому що це давній рід, у них наголос так стоїть. Ну, дещо схоже з художником Івановим. Він Іванов. Ну, але це про інше. Так от, що цікаво в цьому, ну, слова, зрозуміло, там в них переписували кілька разів, там спочатку був Сталін, як отець всього, потім Сталіна забамбахали в 56-му культ лічності, прибрали Сталіна до 77-го року, поки не оновили слова. Цей гімн грався музика без слів, ну, а в 91-му гімн це ліквідували. І, знаєте, при Путіні вже в черговий зараз ми чуємо совєтський гімн з іншими словами, але все це до чого я? Справа в тому, що музику написав Олександр Олександров. І от цікаво, що сам Сталін каже, напиши музику на основі гімну партії большевиків. І це був такий гімн 1939 року. Але справа в тому, що гімн партії большевиків мав насправді мелодія, його була запозичена з іншої такої більшовицької пісні, яка мала назву «Жить стало лучше». Це фраза Сталіна. Якраз перед репресіями він виступав і каже стаханівцям: «Жить стало лучше, жить стало веселей». І справді почався великий терор. Це така дійсно була такий гумор сталінський. Так от, але насправді, що Олександров, що ці люди, які укладали все це, вони не знали, що гімн має, до речі, має один нюанс. А те, що оце от відомо маршовий початок, та-та-та-та-та-та, Союз нерушимих, там, чи там Верслався Росія, щось таке, от, це насправді, друзі, з епічного фрагменту, це твір, епічний фрагмент, це твір нашого українського композитора Миколи Лисенка. І я під описом відео вкладаю вам лінк на цей фрагментик, де була запозичена оця початкова маршова ситуація. Так? Друзі, дякую всім вам за те, що дивились це відео. Дякую вам дуже за лайки, коментарі, підтримку, за фінансову підтримку. Друзі, дякую всім. З вірою в Збройні Сили України, з вірою в Національну гвардію, в азовців, в тероборону, в усіх. Ми сьогодні гонимо ворога з нашої української землі і маємо розуміти, як їхні символи опинилися тут, ми це бачимо через агресію, війну проти України, та що вони означають, ми вже з вами сьогодні трошечки розібралися. Дивіться мої нові відео і підписуйтесь на мій канал. Всім дякую, з вами був український історик Олександр Алферов.